Запитання до вас, пане Андрію. Це от Бахмутський напрямок безпосередньо. Він зараз залишається однією з найгарячіших точок на лінії фронту. Скажіть, будь ласка, на оперативному рівні, якщо дивитись не лише на сам Бахмут, а те, що відбувається довкола Бахмута, яка нині ситуація станом на сьогодні на ранок? Ситуація без змін, тобто йдуть важкі бої, ворог намагається наступати, ворог намагається штурмувати, але українська оборона витримує ці удари, наносить ворогу втрати. Всі підрозділи, які зараз тут знаходяться, і наш батальйон «Свобода», наша 4-та бригада оперативного призначення Нацгвардії, всі інші підрозділи Збройних сил, і Нацгвардії, і інших сил оборони, всі продовжують виконувати бойові задачі, знищують ворога, тримають визначені рубежі. Ситуація складна, звичайно. Ворог намагається з останніх сил дійсти, використовує, кидає вже там останні свої резерви, але цей тиск витримують українські герої і продовжують тримати фронт під Бахмутом, враховуючи, що вже півроку йдеться битва. Виснажлива битва, дуже важка битва в стилі Першої світової війни. Але все під контролем, попри те, що ворог чинить великий тиск. Так, пане Андрію. Маємо повідомлення від британського міністерства оборони. Власне, вони сказали, що ситуація на фронті зайшла у глухий кут і є реалістична можливість місцевого просування росіян в районі Бахмуту. Як можете прокоментувати загалом це повідомлення і які є можливі подальші сценарії розвитку бойових дій на цьому напрямку? Ви знаєте, я не читав повідомлення британської розвідки. Можу сказати, що давайте дивитися на цю ситуацію в динаміці. От я вже про це казав і повторюсь. Починаючи з липня минулого року, Бахмут став прифронтовим містом. І навколо нього почалися інтенсивні бойові дії. Перші заяви ворожих пропагандистів були ще датовані серединою літа минулого року, що вони вже там майже взяли Бахмут, оточили Бахмут, ось-ось, буквально декілька днів і так далі. Пройшло вже півроку, і ми бачимо, що вони не змогли ні взяти Бахмут, ні оточити Бахмут. Тому я би закликав все-таки акцент робити на оцій картині, яка в динаміці, розуміється, і все-таки закликав українців вірити в свою армію, менше слухати якихось панічних заяв історичних. Хоча я в жодному разі не звинувачую там британську розвідку в цьому, тому що я просто не читав це повідомлення, мені складно про це говорити. Але треба вірити своїй армії. В будь-якому разі все, що сьогодні можна зробити, все робиться українською армією для того, щоб знищувати ворога і захистити нашу країну. Так, ми бачимо, що ця війна, вона буде довгою, вона буде виснажливою, і від кожного потрібні надзусилля для того, щоб в цій війні ми перемогли. Але не треба думати, що всі ці речі, які відбуваються, вони даються легкою ціною. Вони даються важкою ціною, вони даються ціною героїзму українських воїнів, і країна має знати про це, і країна має допомагати всім, чим можна, цьому українському воїну, який знаходиться на фронті. Ну і, пане Андрію, також хотіли б запитати вас про трасу, яка є надважливою для Бахмутського напрямку. Це траса, яка з'єднує Бахмут і Костянтинівку, яка називається Н-32. От ми розуміємо, що це може бути елементом дійсно гібридної війни інформаційної, і скоріш за все так воно і є, це і ПСО російські. Але от в телеграм-пабліках своїх Варгонзо, один з телеграм-каналів, які ще з 14-го року обслуговують Кремль на лінії фронту інформаційно, от вони заявляють про те, що їхні штурмові групи, вагнерівці, зокрема, намагаються вийти до цієї траси і перерізати її. От хотіли б вас запитати, яка ситуація нині з цією трасою, і чи немає загрози, що в якійсь точці дійсно якісь підрозділи можуть, штурмові підрозділи можуть підійти до цієї траси? Ну, по-перше, траса під українським контролем. По-друге, ну, знову ж таки, те, що там заявляють якісь ворожі помийки, не треба їх читати, тим більше популяризовувати. Тому що, ну, вони вже там Київ брали за 3 дні, Бахмут брали ще в липні місяці і так далі. Тобто давайте, знову ж таки, не
вестися на цю ворожу пропаганду. Траса під українським контролем. По-друге, крім цієї траси, яка все ще під українським контролем, і дуже те, що вони там розповідають, що вони ось-ось переріжуть, це не відповідає дійсності. Є ще як мінімум дві траси, які з'єднують Бахмут з підконтрольною Україні територією, крім цієї траси. І знову ж таки, оці всі ворожі заяви, їх треба сприймати саме в цьому контексті, що крім війни, яка безпосередньо йде на полі бою, на фронті, йде інформаційна війна. І задача ворога посіяти в наших рядах страх, я маю на увазі от загалом в українців, да, страх, невпевненість, якісь панічні настрої і так далі. Так, до речі, так, я з приводу ремарочку зроблю просто з приводу цих телеграм-каналів. До речі, не популяризую, але скажу, що цей телеграм-канал в 2022 році під час перших днів вторгнення заявляв, що вони взяли Харків, так, і поставили стару фотографію 2014 року, де там вивішує ось цю ганчірку російську, якийсь там проросійський активіст. Наскільки вони деградували навіть в своїй пропаганді. Ми навпаки кажемо, що є такі телеграм-канали, щоб люди знали, що це помийки, що це небезпечно, і щоб вони реагували відповідно на них, тому що ворога треба знати в обличчя і відповідно фільтрувати, потрібно знати як. Ну, краще просто не читати, окей. Тому що нехай так. Там буде брехня і різна. Ну, тобто ми ж не тут уже дивуватися, до якого дна опустилася російська пропаганда. Ну, вони цього дна немає. Так, розуміємо те, що читати і вірити російській пропаганді – це себе не поважати, але все ж таки маємо спростовувати їхню інформацію, аби люди розуміли, що і до чого. Хотілося б у вас ще розпитати детальніше про забезпечення росіян, як вони його поповнюють, за рахунок чого і переважно із чого гатять по Бахмуту та його околицям? Ну, забезпечення в них, це точно не їхня сильна сторона. Тобто, ми бачимо, що вже неодноразово, що посилали вони там в бій з дуже поганим екіпіруванням своїх солдат і так далі. Тут, в принципі, нічого нового. Росія просто наскрізь пронизана корупцією і бардаком. І тому тут, в принципі, ніхто вже цьому не дивується. Стосовно того, що гатять, ну, у них все ще достатньо багато є засобів, да, можливо, неможливо, а точно їх суттєво менше, ніж було там ще влітку. Але, звичайно, вони використовують і артилерію, і авіацію, там різні типи ракет і так далі. Ну, той же Бахмут, ну, фактично, там вже жодного цілого будинку не лишилося. Тобто, не можна сказати, що місто повністю перетворено в суцільні руїни, але жодного цілого будинку немає. Тобто все одно там або якісь уламки, або вибиті вибухами вікна. Є великі руйнування в окремих місцях. Тобто вони використовують просто хаотичний вогонь. І те саме стосується населених пунктів навколо Бахмута, де йдуть бої. Тобто в них є можливість обстрілювати населений пункт, вони його обстрілюють. Тобто вони в цьому плані себе ніяк не обмежують. Дуже часто це хаотичний, неприцільний вогонь, який навіть з суто військової точки зору якогось ефекту не дає, але вони просто руйнують міста, руйнують будинки, руйнують інфраструктуру, просто, бо в них є така можливість. Це їх стиль, який ми вже бачили і раніше. Тобто, на прикладі багатьох-багатьох міст в Україні, які були зруйновані просто в подібний варварський спосіб. Пане Андрію, ну і з приводу артилерії, вогневих засобів, от якщо говорити про тенденції, тобто говорити про якусь перспективу, то виходить так, що Україна за ці останні кілька місяців наростила вогневі засоби, вогневу потужність, зокрема, за рахунок західної артилерії і передачі снарядів. В першу чергу 155 мм, ну і 105 мм, дуже важливий калібр, як виявився на лінії фронту, 152 мм для радянських систем і пострадянських. Ну і також, з іншого боку, в росіян пішла певна деградація з забезпеченістю артилерії і виснаженістю стволів, і також підвозом БК. Тобто ми говоримо про те, що вже немає тої тенденції, як в них було 50-60 тисяч снарядів на день на всій лінії фронту, таке в них теж бувало. Так от, якщо взяти одну лінію нашу і другу лінію їхню, чи з'їдуться десь ці лінії в одній точці, коли ми зможемо сказати, що є паритет, і по артилерії ми зараз нічим не відступаємо
за кількістю, принаймні, снарядів, випущених, ніж Росія. Ну і за точністю ми вже знаємо, що ми виграємо. Ну, дивіться, однозначно, тут все залежить від того, наскільки багато ми будемо отримувати підтримки з боку наших союзників. Тобто, взагалі, ми розуміємо, що там доволі багато вже оголошено того, що нам будуть поставляти, крім того, що вже було поставлено додаткових поставок. І це дуже важливо. Звичайно, що працюють наша артилерія, працює наша контрбатарейна боротьба, працюють хаймарси, які знищують ворожі склади, ворожу логістику, ворожі штаби. І це все дається в знаки, це все безпосередньо впливає на кількість вогню, який ворог може використовувати на фронті. Тому говорити про те, коли там настане паритет, чи не настане і так далі, це я не займаюся прогнозистикою. Тобто, в будь-якому разі, треба просто, щоб у нас було якомога більше цих поставок. От і все. Тобто, але за відчуттями на лінію фронту, те, що ви і ваші побратими відчувають на лінії фронту, дійсно можна сказати, що в нас зараз виросли спроможності з артилерією пов'язані, а в росіян вони впали за останні місяці. Це дійсно так? Так, якщо порівнювати з тим, що було влітку, то однозначно так. Зрозуміло. Ну що ж, дякуємо вам тоді те, що з перших вуст, як то кажуть, доносите інформацію для наших глядачів. Я нагадаю, що Андрій Ленко, офіцер батальйону «Свобода» Нацгвардії, був з нами на зв'язку. Дякуємо вам.